Луцьку на вулиці Дубнівській загорілось підсобне приміщення одного з магазинів. Усе тому, що власники зберігали горючі матеріали поблизу електричних приладів. І внаслідок короткого замикання електромережі одного з приладів виникла пожежа, що швидко поширилась на поруч розташовані горючі матеріали. На власника склали протокол через порушення правил пожежної безпеки. Рятувальники закликають не нехтувати правилами безпеки, не залишати увімкнені електроприлади без нагляду та приділяти увагу стану електрогосподарства у приміщеннях.